Із екскурсією на інноваційне фармацевтичне виробництво компанію «Біофарма» завітали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та очільник Міністерства охорони здоров'я Максим Степанов. Нещодавно завод «Біофарма» увійшов до міжнародного альянсу, який розпочав розробку препарату потенційно ефективного від COVID-19. Цей препарат буде створений на основі плазми крові, що містить антитіла до коронавірусу. Очільник уряду заявив, такі виробництва вкрай важливі для української економіки в цілому та для вітчизняної фармакології і медицини, зокрема. Українське виробництво медичне сьогодні має прекрасні перспективи, може конкурувати з найкращими світовими аналогами, і ми будемо приділяти цьому увагу і працювати над тим, щоб українська фармацевтія, українська медична галузь розвивалася. Хочу також висловити вдячність українським виробникам, які дуже швидко переорієнтували і організували виробництво, в тому числі засобів індивідуального захисту.